кривому клаптику, а на всій території України. Господин Леонов не перепутал случайно партию «Свободу» с Советским Союзом и партией коммунистов, для которых родина весь Советский Союз и права должны быть обеспечены на территории Советского Союза и не касаются национальных прав. А ви не читали Конституцію України? Я вас не перебивал. Уважно читайте Конституцію України. Я вас не перебивал. К тому же, я думаю, что партия «Свобода» должна думать о свободе, в том числе для каждого народа. Пересмотрите либо устав свой, либо свое отношение к этому слову «свобода». Ви знаєте, колаборація Меджлісу кримськотатарського народу, який дав згоду на участь в уряді Аксьонова, не допомогла кримськотатарському народу. Не треба плутати також вузькополітичні питання всередині політичних течій кримських татар і забезпечення прав кожного кримського татарина, якому, по-перше, потрібно звільнення Криму від окупантів, а по-друге, забезпечення їхніх прав і свобод. Теперь это попахивает фашизмом от Советского Союза.